порятунок вищих сил. Божа матір відвернула біду на Львівщині. В парку міста Трускавець під час сильного вітру впало з десяток дерев. Не встояв під натиском і старий ясен. Буря викрутила дерево з корінням і кинула на землю, димом не зачепивши людей, які прогулювалися курортною зеленою зоною. Туристи впевнені, їх захистила статуя Божої матері, встановлена поруч.